За статистикою крадіїв-домушників, Новий рік – один з найгарячіших сезонів. І це зайвий привід замислитись щодо надійного захисту вашої оселі. Ми переконані, що починати потрібно з дверей, адже саме на них в першу чергу дивляться крадії. Шукати надійні броньовані двері ми вирішили, як і всі зараз, через інтернет. І за відгуками обрали для знайомства компанію «Моноліт», адже за 8-річне існування на ринку вони входять до найбільш надійних виробників. Первостепенная функция – это защита, но все остальное, все остальные качества двери, такие как звукоизоляция, теплоизоляция, такие как удобство пользования, такие как внешний вид, им тоже уделяется очень большое внимание. Та все ж таки головне завдання броньованих дверей – забезпечення захисту як від силового проникнення, так і від інтелектуального. І тут важливо розуміти, на що звертати увагу під час вибору свого захисту. Первое, самое основное – это металлоконструкция двери, вот представленная рядом. Металлоконструкция обеспечивает долговечность, защиту, то есть это каркас двери, основной каркас. Полный дверной блок, если его сейчас поставить на весы, он в зависимости от комплектации будет весить от 200 до 230 килограмм. Для квартирной двери открывание, оно очень важно, то есть в квартире дверью пользуются как пожилые люди, так и дети, то есть им одинаково легко должно быть пользоваться этой дверью. Поэтому для двери весом 150-170 кг достаточно стандартного комплекта петель, каждая из которых рассчитана на 400 кг. То есть дверь сделана с запасом. Тож у виборі надійних броньованих дверей важливо звертати увагу на такі моменти, як металоконструкція та товщина металу, міцність профілю, якісні петлі та, звісна річ, серце усіх дверей – замки. В компанії «Моноліт» використовуються лише топові брендові замки, в надійності яких виробники переконані особисто. І на сьогодні компанія «Моноліт» пропонує ексклюзивний рівень захисту авторської розробки – об'єднання механічних замків із автоматичним. От стандартна модель, яка буде пропонуватися заказчикам в нашому наступному році, це дверь. Замкова група залишається стара, тобто використовується два механічних замка з різними системами відкривання. На сьогоднішній день цей замок, снабжений одразу кальоною 2-мм пластиною, є невскриваємим для відмичок. Какова будет ситуация через год, два или три, сказать очень трудно. Для этого мы разработали вот эту вот перезапорную систему. То есть, уходя из дома, мы соблюдаем определенную процедуру. Мы закрываем верхний замок, потом мы закрываем нижний замок. При закрытии нижнего замка доступ сюда перекрывается пластиной. То есть завести сюда родной ключ, какой-либо инструмент для вскрытия уже нельзя, надо сверлить. Далее дверь либо механически, либо электронно ставится на сигнализацию. Мы интегрировали вот в этот электрозамок систему AJAX. Система AJAX – это система безопасности. Вы просто ставите дверь на сигнализацию. Либо из мобильного приложения, либо из пульта. Вот. Зная о том, что в двери реализована такая защита, в такой мощной металлоконструкции, эта дверь, она, ну, станет предметом атаки, только если на эту квартиру нацелились уже 100%. Тож, як ви вже зрозуміли, все найцікавіше та найголовніше у броньованих дверях знаходиться всередині. За зовнішнім виглядом ви ніколи не зможете 100% оцінити їхню надійність. Особисто мене вразила одна з переваг для клієнтів компанії «Моноліт» – це відкрите виробництво. Тобто ви можете у будь-який момент приїхати та на власні очі подивитися, як і з чого виготовляються ваші майбутні двері. Я, наприклад, побачила, у чому різниця загартованого металу від такого ж необробленого. Свердло просто не проходить крізь перший варіант. В среднем время изготовления двери – это от 2 недель до месяца, 2-4 недели. Но иногда двери могут делаться 1,5-2 месяца, там, где двери, ну, особой сложности, как по металлоконструкции, так и по ее отделке, по внешнему виду. На этапе сборки двери, то есть когда дверь в металле, когда ее еще не покрыли отделкой, заказчик может приехать и сам, как бы, убедиться в том, что дверь сделана именно так, як ми обговорювали з ним. Важливо зазначити, що всі моделі дверей виробляються індивідуально, і це не лише розмір та різноманіття дизайнів. Це індивідуальні методи захисту, комбінування замків, броньовані накладки та унікальні рішення з конструкціями. Монтаж от тяжкої двері – це, грубо говоря, вторая половина її производства. То есть хорошая дверь при неправильной установке не обеспечит вам, ну, ни удобства, ни защиты, ничего. Поэтому у нас идет полный цикл производства, начиная от замера проема и заканчивая нашей установкой и сдачей ключей
заказчику. Ну, з таким підходом, відверто вам скажу, я рідко коли зустрічаюсь, а тому з повною відповідальністю та детальним вивченням питання броньованих дверей я б дійсно рекомендувала цього виробника. Принаймні, я впевнена, що ви отримаєте надійний захист вашої оселі та родини.